Дня в студії Катерина Лисюк. З січня 2019 року в Миколаївській області за програмою «Наставництво» 14 громадян стали наставниками дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тож, чому проєкт запрацював тільки цього року? Чи може наставництво перерости в усиновлення або удочеріння? Та чи можливе наставництво для дітей, позбавлених батьківського піклування? Про це сьогодні ми поговоримо з нашим гостем Павлом Шульгою, експертом Офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини. Вітаю вас у нашій студії. Добре. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Отже, Павло, 5 жовтня 2016 року президент України підписав закон щодо запровадження взагалі такого терміну, як наставництво і роботи відповідно. За 9 місяців, тобто 6 липня 2017 року, відбувся круглий стіл в Миколаєві вже якраз з презентацією цієї програми, і по завершенню був підписаний меморандум щодо співпраці та впровадження програми між уповноваженим президентом України з прав дитини, Миколаївською облдержадміністрацією та громадською організацією «Одна надія». За півтора року програма почала реалізовуватись. Чому? Від підписання президентом минуло вже трохи більше 2 років, і тільки зараз програма почала реалізовуватись, ну, відповідно, в Миколаївській області. Чому так сталося? Ну, по-перше, це тому, що для любої програми, для любої ініціативи класної потрібно, щоб були і ті, хто це роблять, а також знайти тих, хто це буде робити, хто стане наставництвом. Так як наставництво – це безоплатна форма, згідно з законодавством, то підготовка на популяризацію, знаходження і рекрутингу людей, які б стали наставниками, потрібен був час, а також ми зробили таку модель класну на сьогодні. Це співпраця між державними органами влади, які відповідають за це центри соціальних служб, справ сім'ї, дітей та молоді обласний, і громадськістю. Ми створили громадську організацію, ініціативу, і почали розбиратись, почали впроваджувати, почали будувати цей шлях, ці поступові кроки, для того, щоб це було дійсно якісно і діти отримали доброго друга, наставника. Але півтора роки, 6 липня 2017-го було підписано меморандум. Півтора роки знадобилося, аби домовитись з громадськими організаціями, домовитись з управліннями і департаментами соцзахисту того ж самого. Чому так довго? Мені особисто, я був присутнім і також ініціатором приїзду сюди. Нас і Міс Україна тоді підтримала, Олександра Кучеренко, і представники, до речі, громадської організації «Одна надія», які пілотували 9 років цей проєкт, а потім був прийнят закон та положення зроблено. Тому від того, коли ми підписали меморандум, дійсно треба був час для того, щоб, як я вже сказав, і розібратись, і знайти людей. От сьогодні, знаєте, коли щось нове, і люди щось не знають, ну, на жаль, тоді не було стільки можливості, щоб нормально популяризувати, нормально це донести до людей, щоб вони погодились і зрозуміли, що це взагалі таке. Але, на жаль, півтори роки. Для мене це трошки програш, тому що я також приймав участь, але це нас трошки загартувало. Так. Які основні завдання наставництва як такого і в контексті закону України? Ну, по-перше, це права дитини, захист прав дитини і його інтересів. Дійсно, діти, які знаходяться в інтернатних закладах, вони переживають дуже величезну травму психологічну, інколи, на жаль, фізичні травми і гвалтування. Тому вся ця система, вона вже застаріла, вона є страшною, і ми вважаємо на сьогодні, я переконаний в цьому,
як батько-вихователь 7 дітей, прийнятих сиріт в мою сім'ю. Це інтернатний заклад, це є місце несвободи для дитини. І тому наставництво, чому саме наставництво? Тому що на сьогоднішній день в нашій країні 106 тисяч дітей, які знаходяться в 751 інтернатному закладі, і 92% з цих дітей, вони, тобто сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, там тільки до 6 тисяч. Всі остальні діти – це соціальні сироти, тобто діти – сироти при живих батьках. Вони знаходяться в інтернатних закладах. І не маючи статуса сироти та дитини, позбавленого батьківського піклування, ми не маємо можливості законно прийняти цих дітей в альтернативну сімейну форму. Тому була розроблена програма, і ініціатором був уповноважений президента захисту прав дитини Микола Кулеба. І він до сьогодні підтримує цю програму. Тому була розроблена ідея і пілотована 9 років, як я вже сказав, однією надією, щоб доросла людина, друг, приходив до дитини в інтернатному закладі згідно з положенням і законодавством. Це, що конкретно робить наставник, коли приходить до дитини? Ну, саме головне, і ми маємо таких три направлення у наставника в його функціях. Це перше, це, ну, саме головне, стати другом, підтримати, щоб дитина відчула, що є доросла людина, яка готова бути поруч. В інтернатному закладі багато дорослих людей, але їх там один на 30 дітей, на 100 дітей, як соціальний працівник там, чи психолог. Тому функція наставника або задача наставника, по-перше, стати другом, допомогти в навчанні, допомогти соціалізуватись, є таке у нас термін такий. Тобто знайти можливість допомогти дитині вийти в самостійне життя повноцінною людиною, яка б соціалізувалася в цьому суспільстві і пішла не шляхом злочинності, як на сьогодні, на жаль, статистика доводить, а стала суспільною одиницею, людиною, яка зможе в цьому суспільстві щось зробити і бути якісною, корисною для цього, для нашої держави. Я зрозуміла. Що потрібно вміти, які вимоги взагалі до наставників на даний час? Ну, по-перше, це в положенні там все прописано. Якщо коротко, то... Коротко і конкретно. Так, коротко, це повнолітня особа дієздатна, яка пройшла певне навчання, 4 дні у нас міністерство оприділило. І тому ця людина повинна пройти 4 дні навчання, зібрати, по-перше, документи певні, є список документів, пройти медицину, медицинське свідоцтво отримати, також пройти... отримати справку о несудимості і потім пройти 4 дні навчання в Центрі соціальних служб «Право сім'ї, дітей та молоді», після чого отримати висновок Центру про можливість стати наставником. Наскільки мені відомо, один з основних аспектів – це психологічна підготовка наставників. Чому робиться акцент саме на цьому? Ну, по-перше, тому що ці діти, вони травмовані. І це не іграшка, тому коли дуже ретельно підходили до розробки цієї програми. Тому психологічна підготовка людини, яка хоче стати наставником, повинна бути якісною, тому що прийти, стати тим другом, про якого я сказав, тою підтримкою, а потім сказати, та знаєте, мені не подобається, я не хочу, і знов покинути, це знов травма. Ця дитина і так вже пережила дуже багато разів, коли дорослі люди її покидали, обманювали, не годували, вибачте, і так далі. Потреби базові не виконували. Тому наставник – це людина, яку ми готуємо і пояснюємо, і в процесі
процесі тренінгу. Це дуже класний тренінг. В процесі до речі, тренінгу... щодо тренінгу. З психології тренінг чи так, взагалі? Так, обов'язково з психологією. Мало того, дуже важливі моменти. Наставник в процесі тренінгу відчуває себе і в рольових іграх таких змодульованих. Угу. Він стає і на місце дитини, і на місце наставника. Ми робимо все для того, щоб і тренінг розроблений так, щоб людина відчула як можна більше, що відчуває ця дитина, що це за травма і як допомогти. Як стати корисною, а не нашкодити їй. По завершенні навчання, чи здають вони тести, наприклад, з цієї ж психології? Так, є тест розроблений і затверджений. Тому, проходячи тест, мало того, тренери, які проводяться, два тренери, як правило, вони в процесі самого тренінгу 4 дні, повних 4 дні, вони дивляться, коригують щось, проговарюють якісь моменти, якщо бачать, що так чи інакше людина поводить себе, кандидат в наставники. І якщо щось виявляється, то на попередження, тобто краще сказати людині чесно і відверто, спеціалісти кажуть, що або не треба, або вам треба оце коригувати, треба розуміти, що це може нашкодити дитині. Тобто дуже ретельно, підход дуже ретельний. Я зрозуміла. Наші колеги зі служби новин Світлана Кльосова та Юлія Кускова в лютому цього року якраз поспілкувалися з 6 такими парами, тобто наставник та дитина. Як це було? Дивимося. У законі України термін «наставництво» трактується так. Добровільна безоплатна діяльність наставника з надання дитині, яка проживає у закладі для дітей-сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування, іншому закладі для дітей, індивідуальної підтримки та допомоги. Насамперед, у підготовці до самостійного життя. Ольга Рогозіна – наставниця. Місяць тому познайомилася зі своєю підопічною Христиною. Зустрічаються один раз на тиждень, спілкуються, малюють, грають у настільні ігри. З Христиною ми познайомились на дні іменинника, який святкували в цьому закладі в січні місяці. І, знаєте, вона мені відразу припала до уваги, бо це була така позитивна, світла дівчинка, і вона також носить окуляри, як і я. І коли ми з нею почали потім більше спілкуватися, вже на другій зустрічі, яка була індивідуальна, я зрозуміла, що в нас є дуже багато тем, які нам цікаві. Найстарійша Христина в інтернаті рік. Пригадує першу зустріч з наставницею. Мені дуже сподобалося. Я хотіла ще розмовляти. Вона була дуже гарна, дуже цікава. Про пант розмовляємо. І ще про там зачіски якісь, або про рослини. Адміністрація інтернату ставиться до цього дуже позитивно і дуже добре, тому що чим більше дорослих, відповідальних людей залучені до виховання дітей, це дуже-дуже добре. І дитина не почуває себе на самоті, кинутою. Відповідно до 465 постанови Кабінету міністрів, з кожним наставником укладено трьохсторонню угоду. Трьохстороння угода – це Миколаївський міський центр, який проводив відбір і навчання наставників, сам наставник, і я як керівник, виконуючий обов'язки керівника закладу. 45-річна Оксана Кафуріна – наставниця 12-річного Семена. Вперше зустрілася у січні цього року. Перша зустріча була в кабінеті психолога. Там ми сиділи, спілкувались. Я приготувала великий список питань, щоб дізнатись бажання дитини. В чому він більше зацікавлений? Наприклад, в рухливих іграх або в творчості, поробках. Щоб зрозуміти, що ближче для дитини. Семен – сирота. Грає у футбол. Мріє займатися цим професійно. Я люблю футбол, тому що це активна гра. Там є тактика. Люблю стояти на воротах. Воротар – це моя улюблена позиція. Я можу навчити трохи Оксану усіляких фінтів. І як вийде.
Практичний психолог інтернату Євген Гришин розповів, спілкування з наставниками позитивно впливає на дітей. Семен, він став, він за темпераментом флегматик, домінуючий тип. Але після зустрічі він став більш комунікабельним. Тобто він більш став першим виступати у комунікації. Христина, ну, вона дівчинка дуже гіперактивна. Тобто вона більше стала себе стримати у режимних моментах, у рамках особистісного характеру. Тобто, якщо вона виконує домашні завдання, то вона їх виконує, не відволікається. Наставник зі своїм підопічним можуть виходити за межі інтернату, але за умови, що це не вплине на навчальний процес, і дитина повернеться до закладу до 19 години. Від дня зйомки минуло вже майже 2,5 місяці. Як щодо цих пар наставник-дитина? Чи спілкуються вони, чи продовжують спілкуватися? Так. І в якому статусі вони зараз? Так, продовжують спілкуватися, вони є наставниками для цих дітей. Відносини ще ближче, ще краще. Наставники тут не всіх показали, але вони вже допомагають. Є діти, які вже перед випуском, і тому допомагають вже і в підготовці ЗНО здачі, і знайти учбовий заклад, в який би вони вступили. Тобто це класно, це саме те, що повинно бути. Тобто дитина впевнена, що є той, хто допоможе, хто підтримає вийти в це життя, яке, вибачте, в біологічних сім'ях діти дуже переживають, коли вони виростають і не знають, куди піти, що робити, але там є батьки, які допоможуть, підтримують. Запитання таке. Дивіться, що якраз щодо дітей. Взагалі, хто вирішує, чи необхідна цій дитині наставник або наставниця, чи, наприклад, цій дитині не потрібен наставник? Хто це вирішує питання? Ну, взагалі, всі діти, як для мене, всі діти потребують наставництва, наставників і підтримки, про те, що я вже казав. Але рішення приймається, є такий процес взаємопідбор. Коли наставник вже кандидат стає, проходить навчання і отримує, підписується тристоронній договір. Це навчальний заклад в особі директора як представника дитини в навчальному закладі. Це центр соціальних служб справ сім'ї, дітей та молоді обласний. І також це сам наставник вже. І цей договір дозволяє вже робити взаємопідбір. І психолог працює з дітьми. Психолог закладу працює з дітьми, підготовлює їх, а психолог центру соціальних служб справ сім'ї, дітей та молоді працює з наставником. І коли вже є картинка, скажімо так, про наставника, після тренінгу вже ми бачимо і складається такий портрет, да, і також складається портрет дитини і робиться взаємопідбір. Ну, взагалі-то, які інтереси дитини, які потреби дитини, міг би, який наставник був би ресурсним для того, щоб підтримати, аби реалізувати ці потреби. Так, я зрозуміла. Таке запитання. Дивіться, наставники підбираються для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А щодо дітей так званих соціальних сиріт, в яких є живі батьки, але вони знаходяться в інтернатах. Яка з ним, яка в них доля? Чи можуть їм також підібрати наставників? Дякую за запитання. Насамперед, це в нас, в Миколаєві, ми почали саме з дітей статусних сиріт та позбавлених батьківського піклування. Але наставництво і розроблялось для соціального сирітства. Тобто для тих дітей, які не можуть бути розміщені і прийняті в альтернативні сімейні форми. Тому саме для них і є наставництво. І в цьому його універсальність, що люба дитина має можливість отримати наставника. Було б бажання, і сьогодні я б дуже хотів би, щоб ті телеглядачі, які дивляться, щоб вони прийняли участь і стали наставником, підтримували цих дітей. Дивіться, в програмі, як я розумію, бере участь виключно інтернат номер 5. Інші інтернатні заклади Миколаєва не беруть участь. Чи є інформація, що вони також погоджуються співпрацювати з вами і взагалі брати участь у програмі? І чи є якісь же строки, терміни, що реально зайдуть ці інтернатні заклади в цю програму? Так, є підтримка. Навіть вчора в прямому ефірі ми з керівником управління
освіти спілкувалися з пані Оленою Удовіченко. Є підтримка, але ми готуємо зараз, знов є кандидати, зараз готується на кінець травня навчання, тобто є вже ті, хто хотіли б стати наставниками, і зараз буде відпрацьовуватись. П'ятий інтернат був пілотом, ми дуже вдячні керівнику і всім, хто підтримав, всі управління, всі служби, хто приймав участь, але всі інтернатні заклади, де є діти, головне, я ж кажу, щоб були бажаючі стати наставниками. Ми популяризуємо це, ми займаємося рекрутингом, шукаємо цих людей і, слава Богу, знаходимо. Тобто будуть і інші інтернатні заклади. Ми віримо, що там також ми підтримуємо дітей. Тобто чітких термінів і строків немає? Поки що. На сьогодні кінець травня – це навчання слідуючої групи з 14 осіб. І підбір, взаємопідбір. І я вірю, що і з інших інтернатів заходів. Виключно закладів. Для п'ятого інтернату зараз? Ні, і інші. Але ми не визначили конкретний інтернатний заклад. Ми віримо, що управління освіти допоможе нам в цьому, і ми разом це зробимо. Тобто по потребі. Коли орієнтовно буде, хоча б приблизно буде зрозуміло, що той чи інший інтернатний заклад долучиться до програми? Вірю, що в травні місяці в цьому. Тобто так. Вже цього місяця? Так, да, так. Вірю, що це так і буде. До кінця місяця ми вже вирішимо це питання. Я зрозуміла. Дивіться, в нас дуже мало часу залишилося, тому короткі запитання, короткі відповіді. Хто взагалі, з якого бюджету фінансується взагалі ця програма? Це державний бюджет виділяє кошти на реалізацію програми чи як? Немає підтримки фінансової цієї програми. Вона є безоплатне волонтерство. Добровільне, безоплатне волонтерство. Тобто не наставники, ніхто не отримує гроші. Але місцеві центри соціальних служб, справ сім'ї, дітей та молоді, і я не знаю всі процедури, але можна, і я б радив би громадам і окремим територіальним сьогодні децентралізація, закладати в бюджет, щоб мати можливість проводити тренінги. На сьогодні ми робимо це спільно з громадськістю. Тобто ми, як громадська організація, ми підтримуємо центри, а вони підтримують нас, і ми разом це робимо. В майбутньому взагалі буде таке, що наставники будуть отримувати кошти за свою роботу? Не хотів би, щоб це стало роботою, але підтримувати ми розробляємо такі плани, маємо, щоб підтримувати саму пару не фінансово для того, щоб отримувати зарплатню, а підтримувати їх, відвідувати якісь заклади, піти разом до зоопарку, подивитись разом кіно чи відвідати ще якісь місця розважальні. Тобто для цього ми шукаємо спонсорів, меценатів і знаходимо, на сьогодні є вже підтримка. Чи може статися так, що наставництво взагалі переросте в усиновлення або удочеріння? Так. І це дуже які категорії дітей зможуть підпасти під це? Ті, що по законодавству, це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського опікування. А соціальні сироти? Ніяк. Законодавчо, в них є батьки, які їх покинули, але вони в них є, вони з'являються інколи, і не набуває дитина з певних причин статусу. Але якщо він є наставником цієї дитини і вона набуває статус, а в цьому треба розбиратись дуже ретельно, і ми будемо це робити, наставник має можливість всиновити цю дитину, прийняти до сім'ї. А щодо інших областей, як там працює програма наставництва? Є в Дніпр наші партнери, міжнародний благодійний фонд «Максимум», керівник Максим Нудьга, є Харків, є Житомир і декілька інших областей, де також вже впроваджується і вже працює наставництво. Але до прийняття закону це було таке волонтерство і ініціатива, як одна надія. Сьогодні вже легалізовано. Зараз в Миколаївській області, в Миколаєві 6 наставників, в Вознесенську 8 наставників. Так. Зараз ще готуються 14 наставників. Так. Порівняно з іншими областями, це багато, мало? Яка ситуація там?
якщо вам відомі цифри? Не програємо. А тобто, конкретніше? Наскільки я маю сьогодні інформацію, щоб я не обманював, Дніпр, партнери наші максимум, також мають декілька вже тренінгів проведено, тобто декілька десятків, ну, два десятки, да? В Житомирі проведено десь 10 осіб, виявило бажання, Харков вже більше 10 наставників. Тобто рухається дуже, дуже активно, але до того було багато наставників, вони є. Сьогодні просто вони легалізуються, проходять навчання і стають офіційно. Так. Я зрозуміла. Останнє запитання, в нас залишилося буквально там 30 секунд. На вашу думку, як спонукати людей приєднуватися, долучатися до програми? Популяризація перша і правда про те, що переживає дитина, знаходячись в інституції. Тобто, наскільки це тяжко, боляче там дитині. І взагалі це страшно. І сьогодні ця система повинна припинити своє існування. Куди має звертатися людина, яка хоче стати наставником? В Центр соціальних служб, права сім'ї, дітей та молоді. У нас в Миколаєві ще в громадську організацію «Світа на колії». Ми чекаємо і раді допомогти, щоб ці люди стали наставниками, допомагали дітям-сиротам. Дякую, Павло, що були сьогодні з нами, за конструктивні відповіді на запитання. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора, на все добре.